У Нью-Йорку стартували основні дебати Генеральної асамблеї ООН за участі глав держав та урядів. Упродовж 3 днів обговорюватимуть глобальні виклики сьогодення. Українську ж делегацію очолює президент Петро Порошенко. 73-ті дебати Генеральної асамблеї ООН за участі глав держав та урядів відбулися у Нью-Йорку. Делегацію від України представляє президент. Напередодні від'їзду Порошенко грозився неприємними сюрпризами для росіян і вкотре закликав ЄС посилити тиск на Кремль задля невідкладного звільнення всіх українських політв'язнів. Кількість жертв у зв'язку із конфліктом сьогодні сягає понад 35 тисяч. Зокрема, понад 10 тисяч осіб загинули, а кількість вимушених переселенців сягає 1,5 мільйона. Це може виглядати як суха статистика, але для мене та українців це шрам на самому серці. Також гарант висловив позицію України щодо введення миротворчої місії на Донбас. Хотів би нагадати, що прохання моєї країни про розгортання миротворчої операції ООН на території окупованого Донбасу не розглядалося. Ми розглядаємо це як випробування здатності ООН вирішувати складні конфліктні ситуації. Тест, який все ще потрібно пройти. Натомість Дональд Трамп у своїй 40-хвилинній промові жодного слова не сказав про Україну, розкритикував Іран та закликав демократичний світ бойкотувати цю країну. Не оминувши Росію, що правда, в контексті газової співпраці з Німеччиною. Та не забув похвалити себе самого. Менше ніж за 2 роки моя адміністрація досягла більшого, ніж будь-яка адміністрація країн за весь час. Це правда. Окремим пунктом гордості для Трампа став налагоджений діалог з лідером КНДР Кім Чен Ином. Я хочу подякувати Кім Чен Ину за його сміливість і за ті міри, котрі він реалізовує, хоча ще доведеться проробити чимало роботи. Однак ми збережемо санкції аж до повної реалізації денуклеаризації. Нагадав про військову агресію Росії секретар ООН Антоніо Гутереш, який закликав увесь світ об'єднатися та не допустити розв'язання Третьої світової війни. Лідери країн повинні турбуватися про свій народ. Разом, як охоронці спільного благополуччя, ми повинні підтримувати, просувати і укріплювати наші багатосторонні зв'язки. Порошенко на полях Генасамблеї проведе низку двосторонніх зустрічей з лідерами європейських країн, країн Африки і Азії, іншими високопосадовцями та українською діаспорою. Крім того, президент візьме участь у конференції високого рівня з питань миротворчості. Він вже встиг провести й коротку зустріч з польським лідером Анджеєм Дудою. Тетяна Попко, новини «Правда тут».